racja stanu. Gdańsk był, jest i będzie polski i odwoływanie się do epizodów, bo to są epizody, ten epizod z czasów napoleońskich, czy ten epizod z lat 1919-1939, to jest również epizod w, mam nadzieję, jak najdłuższej i bogatej historii miasta Gdańska. Rozumiem, że nie w kategorii epizodów. Pan poseł Żalek mówił o reparacjach. No na pewno nie. No, kwestia reparacji, ja bym to podzielił na dwa sektory. Pierwszy sektor to jest sektor taki, bym powiedział, aksjologiczny. Znaczy nam się te reparacje z punktu widzenia moralnego jak najbardziej należą. I z punktu widzenia, bym powiedział, polityki zagranicznej jak najbardziej tak. A to może inaczej. Moralnie nas na to, żeby wybaczyć i przebaczyć, tak jak biskupi polscy biskupom niemieckim chociażby. Natomiast czy faktycznie powinniśmy te reparacje odzyskać? Bo to jest chyba najistotniejsze. При штурмі Дніпра загинуло приблизно 300 тисяч вояків, більшість з них українців. При штурмі Дніпра для того, щоб позбутись українців, Ватутін навмисно втопив 300 тисяч бійців. І так цілий час, щоб дійти до Гданська, до Данцига, щоб звільнити його від фашистів, тільки українців згинуло. При штурмі Дніпра то був дніпровський геноцид українців від Червоної армії. І зараз поляці мовлять, що ну, вічі, ну, Гданськ був наш, польський завжди, і завжди такий і бенджі, якби нічого не було, нічого не стало, так. Вчора був Гданськ, потім не було Гданська, потім знов Гданськ, так то все ж нормально. То кукіс п'ять наш, ну, так я звичай. А о, є ще, є. Ну, це для, то для поляків. Та поляків, я б сказав. Класний пацан. Я б сказав, а. Зараз ви, поляки, повинні займатися пріоритетними питаннями. А саме, всім світом боротися зі злочинною Москвою. Ну і власне, та це політиці польські, та це... Ważny, oni w telewizji polskiej siedzą i pierdolą, jako ze strony wygląda, z normalnej strony, z poglądu tych, kto rozumie, co to są wojna, kurde. Wygląda tak, że to tacy takie dzieci, dzieciaki, dzieci, jak Białorusini mówią, siedzą i coś gadają o tym Gdańsku, o tej wojnie drugiej światowej. Tak, Gdańsk był i jest i będzie zawsze polskim, tak, to kurde. Podobnie jak Polikot kiedyś mówił, że nie trzeba walczyć, tak normalnie. Przyszła jedna władza, obudził się, o kurde, matka, nalej, kurde. Mnie i synek już wyrósł, póki wojna szła, kurde. No dawaj czwartki, plaszki nalewaj, kurde. Co to wojna była, tak? No fajnie, zaraz włączymy radio, posłuchamy co to za wojna była. Gdańsk nasz był, tak, co już znów nasz, o kurde. Oj, ja pierdzielę, co nie ma Niemców. A kto nam katedrę zbuduje, kurde, a kto nam jeszcze coś takiego pobuduje pięknego, bo my, kurde, chlać tylko możemy, zamiast tego, żeby budować. To patrzcie, ile oni rozbudowali. I co, poszli Niemcy gdzieś. Co, i Kaszuby zostawili, tak, i Śląsk zostawili, Prusy, tak, nie ma Niemców. O, kurde, to zaraz teraz mafia ta warszawska przyjdzie z czasów carskich, kurde, będzie nas tutaj wszędzie... po pociągach, po kieszeniom. Kieszeńkowcy przyjdą, łazili. Niemcy to z nimi kiedyś to walczyli, a teraz, kurde, przyjdą nasze, ci katolicy Polacy i będą znów nas rabowali. A to jeszcze komuchy przyjdą. O kurde, no będziemy ropę sprzedawać im, coś tam zarobimy, dziwek, będziemy tego handlowali razem z nim. I farmę zostawili nam. O, takie majątki. Majątki fajne, zostawili te, kurde, kamienicy, będziemy kamienicami handlowali, kurde, forse zarobimy razem z tymi czerwonymi, fajnie będzie. Tak to wojnę rozumią Polacy, że kurde,
prawie 300 tysięcy Ukraińców zginęło w Dnieprze, kiedy ich Żukow, ta paskuda komuchowska, specjalnie, i ta druga paskuda radziecka, radziecko-kacapska, tak powiedzieć, nie ruska, kurde, Watutin rzucił Ukraińców, żeby pozbyć się nacji ukraińskiej, rzucił w Dniepr bezbronnych, bez zbroje, żeby oni szli i kamieniami rzucali na Niemców. A Niemcy potem szli do komendy swojej i żałowali się doktorom, że u nich, u Niemców, faszystów, деморалізація, бо вони не можуть стріляти в тих українців, які йдуть на них з каміннями. Тисячами, тисячами, ложом. То навіть німці не могли винести того, що влажом з води, ті, які дотарли до іншого берега Дніпра. Так то руси трактували українців. Натомість поляці, якщо так вийшло, їм більше, бо то, що вони гинули, дякую вашому, нашому колезі зараз, пану генералу Андерсу, що він якимось чином через Іран випроваджував те війська нещасне, яких жучив, курди, той Мощицький, який з Гірінгом їздив полювати, Пуше Беловежском праве 4 лета летал. Был Пилсудчыкин, а стал тем Мощицкий, еще за житие пана Пилсудского стал курды Эндеким. Ну то не важно. Все с тем же, кто сгинел с поляков, тих можно было поличить, навод в Катыню. Тисяч згинело. Мовив, ну, тисяч згинело. А іля українців згинело. То, курде, мовив, 300 тисяч в Дніпрі, 200 тисяч, 250 тисяч. Так. 200, 300, так десь так, приблизно. І, курде, щоб дійти до Колобжега, я не мовив, що власне же там были и войска червоноармійські, войска радзецькі. Але за взгляду того, що руси зараз нападли на Україну, і то їх справа була русських, росіян, в Росії, що вони приїли там владу комуністичну, заслабо вальшиву, для того, що присаджі взгляду їм ще мешкало, але на тилі взгляді, що вони теж слабо вальшили за своєю пришлощі і трафили в ад, в пекло комуністичне. А потім вже було запущено. І то їх справа, що війна Друга Святого ще стала. Бо вони кнули з Гітлером, трохи, не трохи, а на вілі барджі, ніж кнула сама Польська, колаборувала. Мощицький, Герінг, Заольжє і решта-решта таких справ. ОНР. Такий хорор слышать тих молодочанних дичачків, політичків, які пердолем і самі не розуміють чого, бо у них нема того розуму, щоб розуміти. У них сон тільки такий плиткий розум, тільки свій такий молодочаний в пясковниці ще грач. І цьому гадаємо на Антоні Мочар'євича, на того, ще його гадаємо. Замість того, що іщ і лазіч раким, курди там, в територіальній самообороні, і чогось научить чим, власне не того, чого учив поляків Риш Шмігуй. Мам надію, що пан Мочар'євич чогось научить нормальних поляків вальчить за свій край і віддавати крев. І зараз у польській офіційній новій політичній релації через язик репарації.
To był język nienawiści, teraz język reparacji. Zapominając, że Polska była odbudowana Związkiem Radzieckim przez jeńców, przez gulagi w Związku Radzieckim, które też produkowali materiał dla odbudowy całego Związku Radzieckiego i Układu Warszawskiego, żeby zrobić tam potęgę wojenną, totalitarną, resztę czerwoną, ateistyczną i resztę. Czy to Polska nie wiedziała, z czym ma do czynienia, z kim ma do czynienia, z czasów cudu nad Wisłą? Nie wiedziała Polska? Nie, nie wiedziała. No, to pan Piłsudski wiedział, marszałek Piłsudski to wiedział wszystko. A tam reszta to Polaków to już nie wiedziała, zapomnieli. Тобто вони стали, відзонс, що то сон, ху-іс-ху, зв'язок радіцький, кривавий, з гулагами, Сибирієм і решта, стали по стороні зв'язку радіцького, щоб отримати від німців терени, Пруси, Шльонськ, решта, і по-німецьки там решта. Така умова була з зв'язком радіцьким, за Сталіним, окропним тираном. Україні, щоб не точили ще проти Związku Radzieckiego, коли кінчи ще війна, отримала креси українсько-польські, сходні, бо то спільні були креси з українцями і поляками. Десь там не мешкали, мешкало тих, десь вінці і решта-решта. В Польщі теж вірі українців рдзених, віками, століттями мешкало. І ми йшли як Польська. Там палац культури відбудували. Wszyscy milionami radosnie oglądali cztery pancerne i pies i reszta. Jak myślę, kiedy piękna dziewczyna, lub to Polska, lub to Ukraina, chodzi z bogatym maniakiem i z bogatym hansterem, a potem słuchaj, no popili, з'їдли, все нормально, я пошла собі. А тим, слухай, пенькна, де ти пошла, курде? Так і курде всюди, в політиці, тим більше в тій тоталітарній, в тамті часи, що треба очікувати, коли ти йдеш по стороні і отримуєш щось, ти мусиш бути тим чимось. Не польском już, а быть тим częścią tego krwawego, totalitarnego rządu Związku Radzieckiego. Za to ma cukierkę bardzo drogą, ale Niemcy przegrali, jak Hitler mówił. Jak przegrali, to pierdolcie wy wszyscy i przyjmujcie potas i zdechajcie wszyscy, raz wy przegrali. Так я у нього дебіла було ставлення до нації німецької, не стыда. Так що, яким ценом цей Гданськ зостає ще зараз в Польщі, треба уважати і на слова, і на чини. А чим уважати, коли мозку нема? У політиків новочесних, дичаків, діти, як білорусини мовлять. Такого ці поля ніколи зовсім ще не знали. Змішалося з землею все, свої і вороги. Ці соняхи від голоду і від кулі рятували. І досі накривають пам'яттю, немов сніги. Про Серпневий Іловайськ нагадає всім цей вальс.